Oiga, vos. No, va bene, ti faccio tutto il giorno, va tranquillo. Va bene? Ciao capo, tutto regolare, ciao capo, ciao. Круть неимоверно. А це різдвяний ярмарок, ну, іншим разом. Каштани. Щось нема глін. Basta.
Самая жирная сумка. Коли ви не знали, як воно бути всередині хмари, я вам скажу, мерзко. Вітер, вологість. Але чудові краєвиди. Сан-Маріно. Ця споруда називається Перша башня. Знову хмара прилетіла. Круть, звичайно. Ага, оце прохід відьм. Thank you.
Вон там на горі стежка, видим. Perché una volta non è più quattro, adesso potreste essere anche in otto.